Розгін Запорізького майдану. З 10 свідків на судове засідання з'явився лише один. У жовтневому районному суді Запоріжжя відбулося слухання у справі екс-керівника Запорізької міліції Володимира Серби. Його обвинувачують в розгоні Запорізького майдану. Сьогодні допитали одного зі свідків, який у 2014 році був у складі громадської організації «Козацьке військо Запорозьке Низове». За його словами, з Володимиром Сербою він не знайомий, а під час майдану їхня організація займалася охороною громадського порядку. Нам поставили задачу стояти в місті з міліцією. Ви одні стояли десь час времени цепью між майданом і антимайданом. І нам сказали, задача яка? Не допустити столкновення між двох цих групировок. Ну, ми десь час постояли, потім сказали, все не потрібно, слышали, що там Беркут виходив, там щось там на Майдані розганяв і так далі. Ну, опять же, я ще говорю, своїми глазами це я не бачив. Володимир Серба нині мешкає у місті Дружківка та бере участь у судових засіданнях за допомогою відеозв'язку. За словами судді Юлії Пивоварової, сьогодні мали заслухати ще 9 свідків у справі. Втім, на засідання вони не з'явилися з різних причин. Один свідок нам написав заяву, що він виїхав на лікування, це свідок Коротун. І деякі свідки отримали смс-повідомлення, однак до суду не прибули, інші свідки смс не отримали, тобто телефони, виходить, що не працюють. Свідок Цивірко, я йому телефонував, він перебуває в ЗСУ на захисті України, тому да, то вже не зможе прибути. І також телефонував я свідку Пілка, теж перебуває на захисті. Також немає можливості з'явитися. Свідок Короченко виїхала за межі Запоріжжя, однак на територію України. Намагався, не знаю, але вона каже, часу поки немає, можливо, буде відеоконференція ЗОВ. Наступне судове засідання у цій справі відбудеться 17 січня. На ньому планують продовжити допит свідків. Нагадаємо, екс-керівника Запорізької міліції Володимира Сербу звинувачують у насильницькому розгоні Запорізького майдану 26 січня 2014 року, зловживанні владою та організації масових заворушень. З 2015 року він перебував в міжнародному розшуку. Протягом 7 років його судили заочно. І лише у 2021 році на судове засідання в жовтневому районному суді Серба з'явився особисто.